Доброго вечора. Це подробиці тижня, останнього політичного тижня в цьому році. Примітно, що оці 5 днів увібрали в себе все, чим українська політика жила цілий рік. У часи з понеділка по п'ятницю політику зуміли вмістити все. Від шантажу заради отримання бюджетних грошей до передвиборного піару. Від бійки в парламенті до мітингів за і проти земельного мораторію. Від прокльонів на адресу МВФ до радості, що Україна, дякуючи тому ж МВФ, не збанкрутує. Звісно, пройшлись і по церковному питанню. Чи була в тому користь для держави? Давайте подивимось. З ялинкою та напівпорожнім порядком денним. Депутати цього тижня працювали в передсвятковому темпі. Єдине надважливе питання, яке планували вирішити, це доля земельного мораторію. Якщо ми, як народні депутати, в останній тиждень перед Новим роком дозволимо їм не продовжити мораторій на продаж сільськогосподарської землі, це буде найбільшою, найсуттєвішою зрадою, яка взагалі може бути в сучасній, незалежній, суверенній Україні. Коли влада обманює українців, що ринок землі дасть щастя в селі – брехня. Щастя дасть латифундіям, міжнародному капіталу. Українських селян обезземелять і пустять по всьому світу з простягнутою рукою. Саме тому наша команда ініціювала зміни до Конституції, щоб в статті 41 написати, що основою аграрного устрою України є фермерське господарство. Виключно на підтримку національного виробника. Наша платформа, наша група підтримує законопроекти, які дозволять продовжити мораторій на продаж землі. Ми вважаємо, що суспільство сьогодні не готове для цього. Ми повинні підтримати фермерів, які категорично проти продажу землі транснаціональним корпораціям за безцінь. Утім, у коаліції аргументи були геть інші. Біля Ради навіть мітинг зібрали проти мораторію. До речі, перший в історії країни саме за вільний ринок землі. Перший мітинг за зняття мораторію, за впровадження ринку землі. Продовження мораторію – це є обман. Тому що він нічого хорошого не дає, а тільки знову відсуває нас, якусь ставить психологічну планку, що нам щось заборонено. Можливо, якщо і треба продовжити мораторій, то продовжити на короткий термін, але тільки для того, щоб підготувати відповідне законодавство, для того, щоб запустити ринок землі в Україні. Та до порядку денного все-таки внесли близько 10 законопроєктів про мораторій, які відрізнялись хіба що термінами. Причому деякі депутати відверто тролили колег. Пропонували продовжити мораторій, приміром, до чергового дня народження Леніна. Мовляв, це комуністичний спадок. Голосування запланували на четвер. Утім, цей день пішов за зовсім іншим сценарієм. Колеги, припиніть, зупиніться. Депутати коаліції та опозиції пішли у рукопашну після розгляду церковного питання, бо в більшості вирішили зобов'язати УПЦ вказати в назві приналежність до Росії. Якщо є якась церква, яка є в єдності чи яка підпорядкована церкві російській, вона повинна називатись не українська, а називатись російська. Цей законопроект є виключно частиною передвиборчої кампанії президента Порошенка «Віра, армія, мова». І більше нічого. Крім того, це є початок серйозного громадянського конфлікту всередині України, тому що цей законопроект призведе до рейдерських захватів майна і землі Української православної церкви. Немає ніякої російської православної церкви, є Українська православна церква, згідно всім документам. Та зрештою законопроект все-таки ухвалили. І одразу бійка. Зупиніться! Я скажу! Колеги, зупиніться! Я прошу зараз, я ранкове засідання оголошую закритим. Стала ганебна річ, коли сьогоднішній парламент пішов на поводу у Петра Порошенка і прийняв абсолютно рейдерський закон по захопленню церкви. І це стало каталізатором агресії в залі. На нас напали ті, хто хоче рейдерськи захопити церкви. Це був перший крок з їхнього боку. Утім, точилися в Раді й приховані баталії – грошові. Мажоритарники з БПП виявили, що Кабмін урізав надання мільйонів на їхні округи. БПП не задоволена постановою, яку прийняв їхній же уряд. Ця постанова стосувалася розподілу субвенцій на соціально-економічний розвиток. Кожен мажоритарник, який голосував за бюджет, мав певні домовленості про виділення певної суми. І ось вчора уряд в ручному режимі зменшив ці суми на 5. Частина мажоритарників
які були обрані від блоку Петра Порошенка, вони відмовилися в знак протесту голосувати. Щоправда, бойкот виявився коротким, лише на час розгляду антирейдерського законопроекту. Цей закон БППшники завалили. Втім, за обідню перерву у пропрезидентській фракції зібралися. І все-таки почали натискати на кнопки, бо на кону земельний мораторій. Если мы сегодня, сегодня, повторяю, вот этой вот, как бы мягко сказать, группе людей дадим на те деньги, которые у них скопились за это время, скупить украинскую землю, ни у одного украинца не останется места, куда даже ступить или куда ребенка вывезти. Самое последнее – это продажа земли. Вот тут рубеж, за которым нет дальше уже никакого мира. На порядку денному одразу кілька законопроектів і цілковита плутанина в датах. Ми будемо голосувати за продовження мораторію до липня 2020 року. До 22 квітня 2019 року. 231 за. Рішення прийнято. Зрештою, мораторій продовжили на рік. І водночас зобов'язали Кабмін до 1 березня подати законопроект про ринок землі. І після цього в депутатів почалося свято. Вони розійшлися на новорічні канікули, аби знову злетітися під купол вже 15 січня. Ольга Теребинська, Катерина Лисенко, Геннадій Анікієнко. Подробиці тижня. Телеканал Інтер.